Сьогодні ми говоримо ще про накриття, це буде останні лекція. Наступний раз ми зробимо щось по контролю. По тим питанням, які ми розбирали. Основному це буде про, ну, про що там, про елементарні властивості гомотопії і фундаментальну вогу. І ще можна, ну, про накриття, якщо, ну, можна не дуже складні питання, бо ми тільки один раз це про щось скажу. Отже, ми з накриттями вже зустрічалися, коли розбирали обчислювали фундаментальну групу Кого. І от зараз ми у ту машинерію, там ті ідеї, які були, ну, я ось так, часткові випадки, які ми розбирали, коли дивилися, що таке фундаментальна група Кого, ми тоді прорахували, що це буде Z. І ключовим моментом було відображення з числовою прямою коло, яке задавалося такою формулою. Це пріоритет рівня є степені 2 тієї t. Вилучаючи саме це відображення, ми багато чого зрозуміли, як можна, як обчислювати, як утворені класи в гомотопії відображень кола в коло. Ми побачили, що насправді відображення кола сюди можна мислити собі, що це відрізок, в якого в кінці склеєні ось тут точка. І далі замість таких відображень ми розглядали відображення в числову пряму. І от така була загальна схема. І з цих позицій ми щось там змогли зрозуміти, що фундаментальна група кола – це Z. От тепер моя мета сьогодні розказати загальну, більш загальну схему, якій використовується от відображення якогось такого типу, які схожі на оце. Я дам точне означення, що це означає. Але такі відображення дозволяють якимось чином обчислювати фундаментальні групи про просто річ. Тому давайте я почну з позначення. Хай ми маємо. Отже, тема лекції називається накриваючі відображення. Ми кажемо, що відображення між топологічними просторами. Давайте буду писати. У мене X там буде, значить буде з Y. Називається накриваючи. Якщо має місце, якщо виконується наступне. Якщо для кожної точки X із X існує опір U цієї точки X, такий, що от така штука. Я напишу формальне означення, а зараз ми потім його розберемо, в чому суть цього. Що прообраз P мінус першому від у X можна представити як незв'язне об'єднання. Відкритих множин в йоті. Якась там кількість таких, що якщо ми беремо обмеження P на V йоті на V йоті, то це відображення V йоті відображається на U у цій точці є гомоморфізмом. От таке якесь хитре, можливо, досить складне означення, але ми зараз розберемо приклад, в чому суть його. Ідеологічно це означає, що от є наш, так, схематично малюємо, є наш простір X якийсь, тут є якась точечка, тут оце наше відображення, щось там над ним таке робить. І от ідея така, що у точці, у кожної цієї точечки X, кожної, існує опір такий, такий, що якщо ми візьмемо прообраз цього опіру, то він розкладається на такі кусочки, які на однакові з точки, топологічно однакові кусочки. І так, що кожен з кусочків від цих гомеоморфно відображається цим відображенням P на оцей окі. А наскільки велика множина індексів? Немає значення? Довільно, яка не. От коли таке виконується, це називається накриваюче відображення.
Давайте подивимося зараз приклади. От перше наше відображення, це було відображення числової прямої в коло, яке задавалося формулою P від T дорівнює в степені 2 від T. Давайте проаналізуємо, яка структура цього відображення, що воно робить. Це 0, це нехай візьмемо цілі числа. І так далі. І це наше відображення що робить? Воно кожну такий цілий оцей відрізок від одного цілого числа до наступного, воно так рівномірно наматує ось на це коло. Тоді ми, якщо ми візьмемо довільну точечку якусь. Візьмемо якусь точку тут. Потягнеться, то й двічі, все, що буде, ну, типу такого, може, не буде.
Крим, але ідея така, що це розтягнулося. Давайте навіть ще придумаємо якийсь приклад. Якщо в мене є, наприклад, от така крива, от давайте таку криву я намалюю, що буде її образом при цьому відображенні? При цьому відображенні, значить, оця точка кут в два рази збільшиться, буде звідси, так? Далі що він піде? Там ще модуль, мабуть, збільшиться, тобто вона піде якось отак, так? Половина цієї дуги, вона опише повний круг, і друга половина ще опише круг. І це я ж ось туди дійде. Десь приблизно отака от картинка. Тобто оця дуга, так, вона намотається отак два рази. Зокрема, якщо ви візьмете оцю точечку, візьмете її, наприклад, у цій ситуації, візьмете тепер якусь точку її оків, так? Я сильно на цього помилювався. І берем її, оцей оків буде у. То його прообраз буде складатися із двох окулів, отакого і десь такого. Зрозумієте? Про ці два околи при відображенні z квадрат, вони намотаються на оцей один. Оці якісь погано намальовані, чи симетричні інтервали. От я беру в точності симетрично дві таких картинки. І ці два околи при відображенні z квадрат, ну, може там форма трохи поміняється, але важливо, що вони перейдуть в один. За рахунок того, що у них аргументи, у кожного з них при умноженні на 2 вони дадуть, ну, якісь. А, то тут сюди непогано, да? Вони покажуть, да? Десь сюди будуть. Потім, так. Якщо тут було 45 градусів, наприклад, то це приблизно ось до по 200. І знову таки ми бачимо, що прообраз одного околу розкладається на два околи, кожен з яких гомеоморфно відображається сюди. Так, давайте ще подивимося. Тут важливо собі знову таки накидати. Ну, кучу різних таких картинок, іноді картинки не ну, ці картинки більш-менш наче схожі один на одну, тут така от, таке, типу, намотана. Давайте подивимося ще одну, більш нетривіальну річ. От, скажімо, таке. Візьмемо вісімку. Раз. Раз, два. Так. Давайте придумаємо, чи можемо ми для неї придумати якийсь накриваючий простір. А саме я хочу таку річ на мою вагу. Маю на увазі наступне. Що я беру це коло. І нехай це коло я буду розматувати. Оце відображення, яке я будую, воно має таку властивість. Значить, що воно робить, дивіться. Я беру ось оцю пряму, так? Дивіться, що у нас штори висять. Висять штори, то такі, тут такі, кілечки. Значить, я оцю лінію наматую на коло, я на це коло наматую. І коли роблю один оборот, то в мене отут виникає така ж петля. Я цю петлю сюди відображаю. Так? Потім. Причому, можливо, ця точка всю переходить. Розумієш? Ну, можна так собі робити, що я в цьому місці розрізав, ось у цьому місці, отак от розкрив і зроблю багато-багато таких копій. Важлива річ, зрозуміло, як відображення це утворюється. Тепер дивіться, важливо, що це відображення є все-таки, що воно теж воно є накриваюче. Тобто, якщо ми візьмемо довільну точку, яку-небудь, і беру якийсь окіл, от оцю точку, то прообраз цього околу, це, скажімо, будуть отакі кусочки. Знову не так, вони попарно не перетинаються, оцей кусочок усередині. Вони всі відобразяться ось сюди. Так? Вони попарно не перетинаються, і їх обмеження нашого відображення на кожен з цих кусочків, оцей відображається гомоморфно на цей, і цей так само на нього, і цей на нього, і цей на нього. Якщо ми візьмемо, ось скажімо, оцю точку, ось цю, то її окіл вже буде що? Буде такий хрестик. Знову таки, якщо ми отут подивимося, то ось
її прообразом цього хрестика, це буде ось така річ. Що теж є чудна точка, з якої виходить 4 відрізки. І знову таки це відображення дає гомеоморфізм цього ополу, кожного з цих кусочків, на оцей хрест. Ну і аналогічно, вже в цій ситуації, якщо ми візьмемо ту точку, беремо якийсь рокерний, то її прообразом будуть отакі кусочки, які теж гомеоморфно відображаються ось на це. Тобто тут простори можуть мати різну локальну структуру, але все-таки накриваючи відображення, для них такі можуть існувати. От наша мета сьогодні – розібрати, що стоїть за оцими властивостями цих накриваючих відображень. Виявляється, що вони дозволяють в якомусь сенсі обчислювати фундаментальні групи і зрозуміти там, ну, багато чого з якихось топологічних геометричних властивостей, маючи накриваючих відображень на просторі. Які є питання? Ну, тоді підемо. Давайте розберемо першу ключову властивість цих накриваючих відображень. Фактично ми майже повторимо ті самі твердження, які ми формулювали для обчислення фундаментальної групи кола. Ми там поступово, у нас була якась кількість таких фактів, які ми отримали, маючи властивості цього відображення P. Тут ми просто вже маємо накриваюче відображення і витягнемо з нього ті самі властивості. Перше твердження, яке нехай це буде там лемма чи щось таке. Це називається аксіома така, що накриваючі відображення задовольняють такі аксіоми про існування і єдиності накриваючого шляху. От поясню, що це означає. І в якому сенсі єдиність. Отже, нехай ми маємо накриваючі відображення. Мені зручно буде малювати таким чином, що я начебто зверху вниз це накриття відбувається. Одразу таку картинку малюємо. Можу навіть додати. Це її приклад накриваючи. Зрозуміло, да, що воно так наматується, ці кружочки. О, так от, твердження полягає в наступному. Що таке аксіома? То нехай гамма — це відображення із... Ось не буде шлях якийсь. Це відрізок, він відображається з допомогою якийсь шлях в іксі. У мене тут в Х є якийсь, ще раз, тут я малюю мій Х, і у мене тут якийсь шлях гамма. Шлях, тобто неперервне відображення від Х. Зараз я десь тут. Я перенесу цю картинку сюди, вона буде така сама. Тут у мене є Х. Це у мене оцей шлях гамма. Нехай ми маємо шлях. Далі. Тепер я що хочу зробити, дивіться. Я беру ось тут початок цього шляху. Це буде гамма від нуля. І беру тут яку-небудь точку, яка попадає в це гамма від нуля. Що нехай якась точечка Y належить P мінус першому від гамма від нуля. Тобто оця точка з ігріка. Багато дорого, так? Так, біля стрілочки P можна поставити.
Що? Біля півдня. Тепер так. Значить, і оця точка Y, ну вигріку, що тут якийсь Y слід, ну так, ось оця точка, яка проєктується ось собі в початок цього шляху. Отже, я беру Y, яка належить в P-1 гамма від нуля. Ну, або, що це ж саме, це означає, що? Що і нехай Y із Y, так? Така, що P від Y дорівнює гамма від нуля. Ну, от так ще перекладаю. Це тисно. Беремо таку точку, яка попадає, яка проєктується в початок шляху. Тоді існує єдине неперервне відображення, неперервний шлях гамма, там, скажімо, з кришкою, з тільдою, Y, такий, що гамма дорівнює P композиції з гамма з тільдою. І гамма з тільдою від нуля дорівнює Y. Що геометрично це означає? Давайте шляхи. Якщо в мене є отака картинка, в мене є якесь накриваюче відображення, це, скажімо, відображення з чого? Із такого простору в цей простір. Беру якийсь шлях довільний, то тут намальована якась замкнута, ну яка не замкнута, просто якась крива тут намальована. Тепер я беру початкову точку і беру от якусь тут, якусь зверху точку, яка проєктується сюди. Яку-небудь. Наприклад, якщо ми маємо в якості гамма таку петлю, то тут я можу взяти, то в цю точку попадають всі оці. Я можу взяти довільну яку-небудь. Та утвердження полягає в тому, що якщо я цю точку зафіксував і маючи цей шлях гамма, то існує єдине підняття цього шляху сюди. Тобто насправді оцей гамма можна представити яким чином? Спочатку побудувати шлях вигріку, а потім далі цей шлях є насправді проекцією оцього шляха гамма з тільдою. Оце називається аксіома про підняття. Оцей шлях називається накриваючим. Накриваючий шлях, і важлива річ, що цей шлях єдиний, що він визначається лише оцією точкою. Що якщо ми в цій точці зафіксували, то ми цей шлях обозначно намалюємо внизу чи вверху. От приклад. Якщо, наприклад, оце відображення так собі наматується. В якості гамми я візьму, наприклад, шлях, який ось звідси йде і сюди доходить. Отак. Да? То очевидно, які шляхи, що буде? Значить, оця точка куди відображається? От нехай ця точка ось її підняття, ось її підняття, оце підняття, оце підняття, так? Що собою буде представляти підняття оцього шляху? Значить, я як рухаю? Оце сюди рухається, значить, я повинен рухатись сюди, а далі що? Далі я обходжу з цього боку, значить, от так. Ні, можна один. Я справа в тому, що якщо я почну з цієї точки, то це підняття єдине, воно буде таким. Якщо почну з цієї точки, буде таким. Якщо почну з цієї, буде таким. І так далі. Що в залежності від початкової точки, у мене буде різні будуть підняття. Але воно однозначно визначається оцим шляхом, який тут, і початковою точкою. Давайте я покажу. Тут, звичайно, є в самих доведеннях, тут багато, там, можливо, якихось додаткових технічних нюансів, але я покажу загальну ідеологію, щоб собі зрозуміти, в чому, де використовується властивість того, що це накриваюче відображення. Я розширю цю картинку. Схемка приблизно така. Значить, оце в мене X. Отут якийсь кусок цього X. Це в мене якийсь кусок Y. Значить, припустимо, що в мене є якийсь шлях замальований, цей гамма. І це буде оця точка гамма від нуля. Так? Тепер дивіться, що, значить, в чому суть самого доведення.
Я беру крейду і малюю за означенням. Раз у мене накриваюче відображення, то в мене є такий окіл цієї точки. Такий, що його прообраз розпадається в якусь кількість відкритих множин, які попарно не перетинаються. Це буде якийсь V1, V2, V3 і так далі. Так що кожен з цих кусочків гомеоморфно відображається за допомогою P на оце U. Це наше ключове припущення про відображення. Ну а тепер дивіться, як це робиться тепер, це наше перше. Як побудувати підняття цього шляху? Я припустимо, що ми піднімаємо ці точці. Що оце моя точка Y, яку я хотів. Оця точка проєктується ось сюди, за допомогою відображення. За означенням відображення обмеження цього P на цей окіл, ось сюди є гомеоморфізмом. Тобто відображення P із того мого V2 в U – це гомеоморфізм. Значить, ну і тепер очевидно, що я повинен зробити. Я можу, дивіться, оцей шлях у мене, це ж відкритий кусочок. Значить, оцей в мене шлях відповідає, оцей кусок відповідає, скажімо, там, від нуля до якогось там ε1. Навіть відкритий кусочок. Ось оцей кусочок, це буде шлях, це буде гамма від нуля, давайте її позначу червоним, маючи на увазі, що оця лінія, це буде гамма від нуля до якогось ε1. Так, оцей кусочок. Тепер я можу побудувати гамма. Я хочу побудувати відображення сюди. Значить, я будую гамма з тільдою, обмежуючи його, якщо я хочу його задати на кусочку відображення від нуля до ε1, то я буду задавати його якою формулою? Гамма на цей від нуля до ε1. Я буду задавати якою формулою? Якою треба задати формулою? Тобто я хочу гамма відобразити, відрізок цей, не весь, а лише частинку, відобразити сюди, так, щоб вона точно спроєктувалася ось на це. Так, правильно, і P-1 коректно визначено. Так, оце важливо, що я беру P-1, але обмеження його на що там, на V2. Так? Тобто я будую відображення, яке P в -1, як відображення чого? V2. Ось я оце відображення хочу взяти. Давайте я позначу його, скажімо, P2. Так? Давайте позначу. Це буде P2 в -1 в композиції з чим? З гамма. Тобто я... Так, правильно. Я спочатку застосовую гамма. Так? Ось сюди. А тепер беру, як оце гамма з тільдою побудувати ось сюди. Що треба зробити? Ось такий кусочок. Де P2 в мене відображення, де P2 – це гомеоморфізм із V2 на U. Оцей гамма на відрізку від 0 до ε1 яким чином будують? Я беру звідси кусочок, відображаю з допомогою гамми ось на цей червоний кусок, а далі за допомогою P піднімаю туди. І тепер в мене все виконується те, що треба, що шлях дійсно починається в точці 0, так? От в 0 переходить в Y, так як я і хотів. І має таку властивість, що гамма дорівнює в цій проекції. Тобто, я іншим словом, якщо я сюди ще допишу P, то оці скоротяться, в мене буде гамма. Тобто цей шлях дійсно проєктується. Значить, я дивіться, що я зробив, я будував такий кусочок, який оцей кусочок, він проєктується, тобто шлях продовжує на кусочок лише. Наступний крок, що треба робити? Я підняв цей кусочок, я тільки чуть-чуть продовжив. Тепер треба застосувати все те саме для оцієї точки. Ну, чи для якоїсь отут точечки.
Взяв цю точку, беру для неї оків, відповідно до неї будуть свої підняття, я можу ще просунутись. І так ще. Питання, коли я, чи можу я зупинитись. І це, щоб зупинитись, це тут використовується компактність відрізка. А саме, що якщо відрізок наш компактний, то насправді, чи, давайте з цим спочатку, чи зрозуміло, як ми зробили перший крок у цей? Да? І далі зрозуміло, що ми можемо так поступово робити. Питання, чому ми можемо, зупинитися через скінчене число кроків? Вдруг ми можемо тільки просовуватися там, скажімо, там, на одну другу, а потім тільки на одну, яку там, одну четверту, а потім на, ну, що ж, на менше, то ми не повністю покриємо весь відрізок. От, так от тут приходить на допомогу властивість компактності відрізок. Якщо ми маємо оцей відрізок, то ми можемо його у кожної точки, можна взяти такий оків, який накривається оцими колами, ну, оцими такими, як, що прообрази цього розкладаються на такі куски, які попарно не перетинаються, гомоморфно не відображаються. Значить, ми покрили його, скільки їх там буде. За рахунок компактності їх можна вибрати скінчене число. І все, і в общем-то тепер ми просто застосовуємо спочатку для цього, потім далі, тут уже в нас задане відображення для якоїсь точки, ми його продовжуємо далі, ще далі і так далі. І так проходимо весь цей відрізок. Оце ключовий принцип. І ми ним користувалися, коли розглядали оце відображення з прямої в коло. Пам'ятаєте, так само ми пробували оце по кусочкам продовжувати. Воно, може, можливо, тоді було не дуже внятно, але от ми до цього трохи привикли вже. Вже кілька разів якусь таку конструкцію ми проговорювали. І другий важливий момент – єдиність. Щоб це спосіб побудувати і єдиність за рахунок того, що у нас тут оцей окіл гомеоморфно відображається сюди. І що ці околи відстоять один від одного настільки далеко, що якщо ми оцей кусочок, ну оці кусочки попарно не перетинаються. Тобто тут буде своє підняття, тут буде своє підняття. Ось це перше твердження. Давайте, щоб ми собі так зафіксували. Перше твердження – це аксіома про підняття і єдиність накриваючого шляху. Що ми, якщо у нас є шлях, то ми можемо його в прообразі з якоїсь, отут внизу якийсь маємо шлях, беремо в прообразі довільну точку і з неї можемо почати цей шлях намалювати, якийсь проєктується вниз. Оце перше твердження. І давайте подивимося друге твердження. Я зараз про нього теж. Чи є питання відносно цих формулювань? Да. Це для кожного такого відображення буде це аксіома? Да. Для кожного накриваючого відображення, якщо ми маємо, якщо, нехай, оце P is equal to X, накриваюче відображення. Тобто, якщо воно накриваюче, то тут автоматично це все виконується. Між іншим, частинний випадок цієї конструкції – це продовження аналітичних функцій. Так, аналітичні функції насправді, це важливий момент, що аналітичні функції комплексної змінної, якщо ви, є там такі точки, от таке твердження. Якщо ви маєте відображення, ну давайте, хорошо, з комплексної площини в комплексну площину, і воно аналітичне, чи голоморфне. Так. Тепер давайте ми візьмемо ті точки, в які критичні точки цього відображення. Тобто точки такі, в яких P' від Z дорівнює нулю. Позначимо цю нулю через там якусь сігма. Це буде довжина сингулярної точки. Оці точки, в яких дорівнює нулю, це похідна дорівнює нулю. А тепер візьмемо і повикидаємо її. Розглянемо відображення P від C без сігма. Це, ну, кудись там, я не знаю, що тут буде таке. От в те, що залишиться. В P від C без сігма. Так. Та утвердження полягає в тому, що це відображення є накриваючим завжди. Ми цей приклад вже розглядали. Наприклад, нехай P – це відображення P від Z дорівнює Z квадрат.
із комплексної площини в комплексну площину. Я тоді, пам'ятаєте, що зробив? Критичні точки це відображення які? Перший штрих від Z, це 2Z дорівнює нулю, значить це Z дорівнює нулю. І що я зробив? Я повикидав нуль. Да? Образ нуля повикидав. І в цій ситуації ми отримали, що це накриваюче відображення. От взагалі, ось це накриваюче відображення, вони з'явилися суттєвим чином якраз із теорії функцій комплексної зміни. Так, ну ще я хочу сказати приклад накриваючих відображень, можливо, трохи тривіальні, але вони показують, ну вони досить такі корисні для розуміння, що таке теж буває. Давайте візьмемо, нехай ми маємо довільний топологічний простір X. Давайте візьмемо, скільки хочете копій цього X. І візьмемо топологічний простір, в якому ці множини є відкрито замкнуті. Тобто сім'я не зв'язана, будь-яка довільна кількість незв'язаних копій одного і того ж простору. Ну, типу, така ось відрізки багато-багато. І розглянемо відображення, яке природнім чином проєктую, що кожен з ікслітих відображається на X, навіть нехай гомеоморфним, не обов'язково тотожним відображенням, бо ми їх якось тотожнюємо. Оце відображення можна перевірити, що це накриваюче. Що прообраз будь-якої тут відкритої множини, він розкладається в незв'язане об'єднання копій цієї самої множини у всіх просторах. І ти серії, що оця сім'я таких відрізочків проєктується на цей, да? То тут взяли якийсь відкритий інтервальчик, і кожен з них на нього так проєктується. Але накриваючи, чим вони цікаві, що простір може, що весь накриваючий може бути зв'язаний, що насправді простір може бути так хитро якось закручений, що оці от копії, які над ним, що вони насправді ще якось склеюються, що оці речі вони можуть от, якимось чином. Що оце все може бути зв'язано. Типовий приклад, коли у нас, як це називається, спіраль така, яка наматується на коло. От начебто у нас тут над кожним кусом, над кожним навіть великим інтервальчиком, у нас прообрази такі інтервали, але вони якимось чином закручені, так що це дає зв'язаний простір, який накриває оцю річ. Тоді давайте я сформулюю другу властивість, яка нам потрібна цим накриваючим відображенням. Це така вже хитрійша властивість, яка називається аксіома про відняття гомотонії. Це перша, а це друга. Тобто твердження таке, що накриваюче відображення задовольняє отакий аксіом. Зараз я цю аксіому сформулюю. Я все-таки напишу тут про, а тут буде таке існування і єдиність. Єдиність дуже важлива. То взагалі, кажучи, є відображення, які задовольняють, мають властивість підняття гомотопії, але єдиність – це отака специфічна річ, яка не завжди виконується. Фактично, це твердження, це узагальнення ось цього. І зараз ми побачимо, що точно мається на увазі. Тож нехай ми маємо знову накриваюче відображення. Нехай F і D і X – це накриваюче відображення. Я прямо тут буду підправляти ці картинки, бо мені якраз тут зручно. Це мій D, це X. Далі нехай К – це якийсь топологічний простір,
І далі я маю зображення гамма, гомотопію маю k на i в x. От тут у мене буде k помножений на i, тобто це фактично такий циліндр на k. Це мій k, так, а це k на 0, k на 1. І маю гомотопію тут. Значить, це гомотопія. Така, що її початкове відображення, от я такі слова говорю, початкове відображення піднімається до відображення вигрів. Що маю на увазі? Значить, зараз поясню. Тобто в мене є гомотопія, це що? Це сім'я неперервних відображень якихось гамма. І я припускаю, що мене цікавить, що така сама конструкція. Чи можна оцю гомотопію представити як композицію спочатку якогось відображення туди, а потім вниз? Це називається підняття. От перед цим я що робив? Я будував гомотопію точки. Шлях. Так? Це що таке? Це точка, це відрізок, це що точка помножена на відрізок. І у мене було таке твердження, що якщо я міг початкову точку підняти, так? Відображення початкової точки підняти, то тоді весь шлях теж продовжувався, весь шлях піднімався. Отут аналогічне твердження, що припустимо, у мене є k на 0, відображається. От така в мене конструкція. Що відображення k на 0, оце гамма, оце із v, так? Воно піднімається до якогось відображення гамма з тільбою k на 0 вигрів, такого, що гамма дорівнює перкомпозиції з гамма з тільбою. Так, от така комутативна діаграма у мене виникає. Я її зараз перемалюю замість. Це сюди вкладається, це вони відображаються в рік, і це вони зберігаються в рік. Так, ну, от така схема. Оце така загальна, така схема. Тоді твердження полягає в тому, що насправді існує... Насправді, якщо ось тут існує підняття, таке, що це комутативна діаграма, то насправді вся гомотопія піднімається тут. То, зараз, значить, я напишу тоді. Так, там гамма з тільдою різні речі позначають. Ну, давайте я, це буде типу продовження. Можливо, там, де початок, там, можливо. Отак. От що гамма обмежена k на 0. Тобто якщо початкове відображення гомотопії піднімається, то тоді то існує єдина гомотопія k на i в кілів така, що гамма вся буде дорівнювати p в композиції з гамма 0. З гамма стільдер. Оце ми повторюємо те саме твердження, що аксіома існування єдиності накриваючого шляху, але в випадку вже не просто однієї точки, одного шляху, а цілої гомотопії. Насправді це досить природне узагальнення. Поговоримо чому. Що таке k на i? Оце у нас k в цьому напрямку, так? Це буде цю відрізок, це буде k на 0, а це буде k на 1. Беру якусь точечку тут k, беру над нею цілий шлях. Так, оце відрізується. І в мене що стверджується? Оце мій х якийсь. Давайте розглянемо образ цієї лінії при гомотопії.
це мій Y, оце в мене якась точечка. І в мене відомо, що оця точечка K, так, тут буде K, вона відображається от сюди, так, щоб потім спроєктуватися от сюди вниз. Тобто я гомотопію буду розглядати вже не як сім'ю неперервних відображень, яких при різних значеннях Т міняються. А навпаки, я буду гомотопію розглядати як сім'ю шляхів, які починаються, які параметризовані точками з К. Тобто у мене гомотопія — це насправді сім'я, як К, якимось чином. От для кожного К, так, в мене є якийсь шлях. У мене отака от, ну, отака, чи не коса, а як це, чи така шлапа, щітка така. І в мене з неї от виходять вони. Причому я знаю, що початковий момент часу, початковий початок цієї волосини, він піднімається сюди. Да? Я можу тут. То тоді, якщо я оцю точку задав, то я можу оцей шлях, я можу тут підняти. Я можу тут його намалювати так, щоб він сюди спроєктувався. Це просто за попередньою, за аксіомою існування єдиності накриваючого шляху. Щоб кожен із цих вертикальних шляхів я можу підняти сюди. Причому важливий момент, що початки цих шляхів неперервно залежать від К. Бо це за означенням, я всі початки я підняв сюди. Ну, тут у мене є неперервне відображення, все, гаману. Зрозуміло, чи не дуже? У мене є, ну, от я вмістую, що я, як в мене є така, типа, шваб, така довга такі волосся туди йде. Значить, я відобразив якимось чином від. Тепер я що беру? Я беру початки, оцих от початків цієї швабри, і якимось чином відобразив туди вид. Так, щоб вони в точності відображалися на початку отут, внизу. Тепер за попередньою аксіомою я кожну з цих ліній можу підняти, так, щоб вона насправді проєктувалася вниз. Да? І що залишається перевірити, що, тобто, в мене відразу існує єдине відображення, яке в мене за тою аксіомою, в мене відразу виникає єдине підняття от туди вверх, цієї гомотопії. Правильно? Ось та аксіома про підняття єдиність гомотопії дає відразу єдиність підняття, аксіома підняття єдиності накриваючого шляху, дає відразу єдиність підняття гомотопії. Якщо тільки ми початок цієї гомотопії тут уже задали. Ну і залишається перевірити лише неперервність її. Та, чи не дуже зрозуміло, в чому? Як кожен шлях, ми ж можемо вказати, що неперервний для її. Ні, а от щоб неперервно від двох змінник, нам треба гомотопія, для відображення неперервно від пари. То тут можна використовувати, можна побачити, що те, що ми робили, ну, піднімали один шлях, так? Насправді ми можемо, та формула, яку ми писали, пам'ятаєте, у нас було щось типу там P2 в композиції з гамом, так? Мінус перший. То можна побачити, що ось, якщо в мене шляхи неперервно тут міняються, так, початки, то ми знаходимося в великому окрузі. То ця формула буде задавати, буде неперервно залежати від початків теж. Що насправді ось ті формули, які ми там писали, що вони дають насправді неперервну залежність від, ну, по обом параметрам. Тобто твердження таке, що оті формули відразу показують, що оце підняття гомотопії, воно теж буде неперервне. Що те, що ми піднімали, це теж буде гомотопія. Я не дуже хочу виписувати деталі, давайте це буде домашнім завданням. Тобто перевірити, що оті формули, які ми писали про існування єдиності накриваючого шляху, що там насправді виникає неперервна залежність не тільки у цього шляху, а ще й неперервно буде залежати від цих початків. Тобто якщо в мене є сім'я шляхів, так що початки яких неперервно піднімаються сюди, то тоді оця формула задає неперервне відображення взагалі, ну, цілого кусочка. Тобто на К чи на Х додаткових умов ніяк? Ніяк не додається. Тобто локальна компактність? Ні, нічого не треба. Це тут компактність лише потрібна для оцих відрізків. Компактність відрізків потрібна. І неперервна залежність від пари параметрів.
Тут от така хитра річ, що це взагалі загальний глобальний принцип. І от маючи ці дві аксіоми, ми зараз виведемо кучу різних алгебраїчних властивостей у цих вопросах, що, таке, що з накриваючими просторами відразу можна робити. Які тут хитрі властивості не є. Тобто накриваючі відображення має дві такі властивості. Перша, що фактично основну властивість про підняття єдиність накриваючої гомотопії. Якщо є гомотопія в ній, якась, так що її початок піднімається сюди, то тоді насправді всю гомотопію можна підняти вверх і представити її як композицію. Спочатку сюди вверх, а потім вниз проєктувати. Ну от давайте перше твердження. Нехай ми маємо, нехай оце зображення є накриття, накриваючи. Нехай далі якась точечка. Я тут, ну я зараз перегоню, я буду використовувати так. Лише цілу. Оце у мене точка Y, яка далі відображається в ній. Y на один Y, так, і X це буде бенні. Тоді розглянемо гомоморфізм фундаментальних груп. Так. Ну, я нагадаю, що він робить. Якщо маємо петлю вигріву, якась петля, то її просто відповідає образ петлі ось. Тобто кожній петлі альфа ставиться в відповідь. Це P з зірочкою, то його можна. Це буде відповідна композиція P композиції з альфа. Так от твердження. Тоді оцей гомоморфізм. Є мономорфізм. Тобто він ін'єктивний. Не просто який-небудь, не долійний, а отут завжди в накриваючих відображення, бо гомоморфізм фундаментальних груп, він завжди ін'єктивний, і це означає, що оцю групу можна розглядати як підгрупу тут. Тобто ми беремо фундаментальну групу Х, ну що таке мономорфізм? Це значить, це взаємно однозначне відображення на образ, на якусь підгрупу. Тобто оце відображення ізоморфно відображає фундаментальну групу того, що зверху, на якусь підгрупу тут. Давайте ми от в цьому місці зупинимося і розглянемо приклади, щоб пересвідчити, що це дійсно так. Ну, наприклад, візьмемо накриваючи відображення, коли числова пряма накриває коло. Так? Яка фундаментальна група числової прямої? Тобто, які беремо відображення довільне число, кола в числову пряму, і воно, його числова пряма у нас стягується в точку. Так? Значить, будь-яке відображення, композиція з цим тягуванням буде гомотопне постійному. Тобто ця група нульова. Фундаментальна група кола Z. Отже, ми бачимо, що ну, в цій ситуації тут тривіально. Це нульова група, вона відображається собі, звичайно, на нульову групу при гомоморфізмі. Можливо, цей приклад здається трохи притягнутим за уші і нічого не ілюструє. Але тут правильно. Що нульова група, да, вона дійсно відображається сюди. Ну, що це відображення нульової групи Z, воно єдине, і це якраз мономорфізм на нульову підгрупу. Да? І знаємо складніший приклад. Давайте візьмемо наматування кола два рази на інше коло. Коли Z, це коло відображається в коло. Але тут число Z ставиться в відповідність Z квадрат. Давайте в цій ситуації подивимося.
Куди відображається твірна оцього кола великого? Якщо візьмемо ось це наше коло початкове, беремо повний круг, це буде твірна цієї групи, і вона відображається куди на цю твірну? Вона два рази на неї наматується. Це означає, що цей гомоморфізм, він одиницю переводить в яке число? Одиницю, тобто тут коло, яке один раз проходить по цьому ведутому, відображається в коло, яке два рази сюди наматується. Тобто цей гомоморфізм є множенням на 2. Да? І значить, да, і значить цей, тоді образ, якраз ця група мономорфна відображається, значить, групу 2Z. Так, бачите, в цій ситуації знову мономорфізм. Множення на 2 – це ін'єктивне відображення із Z в Z. Зрозуміло, так? Да? Аналогічно ми могли б що зробити? Могли б, ну, помножити там, брати степінь n, яку заволили. N ту степінь, то у нас вийшов знов-таки мономорфізм на групу n чисел крат nz, крат nz. Та, якщо вона n раз наматувалася. Ну, давайте попробуємо довести цю теорему. Що нам треба для цього зробити? Отже, нехай ми маємо відображення чого? Від різка. Що таке, ще раз, що таке π1 Y чи π1 XA? Що ми, нам треба довести, що це мономорфізм, тобто, щоб припустити, що якщо елемент тут якийсь, беремо так, від різку. Межа від різка, да? І нехай ця річ відображається в вигрік. Так, от в таку пару. Y, от таку пару. Оце ми маємо якусь альфа. І тепер припустимо, що отака композиція. Припустимо, це P в композиції з альфа. І припустимо, що P в композиції з альфа гомотоп, петля гомотоп на нулю. Тобто вона дорівнює нулю в π1 ікса у всі. Нехай таке. У нас є елемент звідси, да, з фундаментальної групи Y. А тепер ми беремо його образ. Образ — це просто цю петлю треба ще пропустити туди вниз спустити. Куди? В ікс. Ми беремо композицію з P, да, в ікс. І тепер припускаємо, що цей елемент, припустимо, що оце виконується. Тобто образ якогось елемента нульовий. Треба довести, це те саме, що треба довести, що ядро П з гірочкою дорівнює нульове. Це ще одна варіація, ну, те саме просто переформулювання. Потрібно тоді довести, тобто якщо елемент відображається в нуль, то треба показати, що він насправді нуль. Треба показати, що тоді альфа це буде нуль в пі один ігріка. Ну, а зараз ми ще переформулюємо в термінах уже конкретних гомотопій. Схема, що ми хочемо доводити? Ми хочемо показати, що ядро оцього гомоморфізму відповідних фундаментальних груп тривіальне. Тобто, якщо елемент раптом тут був, якийсь відображається в нуль, так, тобто він попадає в ядро, то насправді він сам належить, він сам є нулем. Отже, ми маємо таке припущення. Давайте, що це означає? Що в мене є P в композиції з альфа дорівнює нулю. Значить, у мене є, як правильно собі мислити, значить, у мене є відображення квадрата, отакого. Оце в мене тут буде альфа, так? Квадрат відображається в X. Так?
Причому оце наша петля альфа, тепер x, значить я отак напишу, позначую, можливо, точечку, в яку це така базова точка. І значить, що в мене відбувається? У мене, я дивлюся, що це буде, оце буде гомотопія між альфа і постійним відображенням. Тобто у мене ось це відображення квадрата сюди таке, що оце все переходить в точку x. Так? Обмеження на цю лінію це буде постійне відображення, постійна типу петля, а кожен раз обмеження на кожну з цих ліній це такі петлі, які відображення, які починаються і закінчуються в тій самій точці x. А я перепрошую, від x великого зліва це дужка. Дужка, так, це щось мене пішла вправо. Отже, в мене є таке, зрозуміло, що це значить? Ось існування такої гомотопії, якоїсь там альфа, це от те, що ми припускаємо, що P в композиції з альфа, то буде P в композиції з альфа. Так, я вот так, неправильно. Да? Чи не зрозуміло, чи не? Так. Ось я припускаю, що в мене є якийсь шлях. Так, в мене є шлях альфа якийсь. Альфа, який відображається в ігрі. Причому, зараз давайте ще позначення. Значить, я пишу тут точечку ігрі. Тут ось в кінці цього альфа відображається в точку ігрі. Тут у мене тут є якась петля. Ігрі. І це моя петля альфа. В ігрі. Тепер припускаю, що я. Коли я опущу її вниз, спроектую, то те, що внизу, оцю петлю, це буде перша композиція з альфа. У мене є ще раз, в мене є петля відліку, і я припускаю, що коли я спроектую її вниз, то внизу вона стягується в точку. Тобто вона там гомотопна нулю. Ось оце. Треба довести, що насправді тоді. Треба довести, щоб тоді насправді сама альфа стягується в точку вигляду. Оце інше, врешті-решт, переформулювання того, що нам треба. Так, зрозуміло, що якщо якась там нуль, то насправді вона там нуль. Це означає, що відображує, що ядро цього гомоморфізму нульове. Другий рядок на горі якраз про це написано. В чому ж суть оцих от тверджень, що це фактично тривіальний наслідок оцієї властивості. А саме дивіться, що в нас відбувається. Може я трохи... Це я... Давайте я перемалюю цю картинку. Тож перемалюю, я просто зроблю так, щоб вже в тих термінах, яких в нас було все. Ви бачите, намалював десь того боку. Значить, я застосовуємо цю аксіому про підняття гомотопії. Дивіться, ми пропустили, що у нас є гомотопія ось така, так? Така, що тут спочатково це буде P в композиції з альфа, так? Потім, і що цей шлях, він стягується в точку. Ми оце пропустили. Що ця петля, яка внизу, вона стягується в точку, нехай оце гомотопія. Раз. Причому ми знаємо, що ось це початкове відображення, воно піднімається сюди. Тобто це початкове відображення альфа, ось це відображення, це в точності композиція альфа з P. Це те, що ми хочемо, те, за нашим припущенням. Оце початкове відображення цієї гомотопії, воно піднімається до відображення з відрізка сюди. Да? Зрозуміло? І тоді за аксіомою про підняття гомотопії існує гомотопія, існує підняття цієї гомотопії туди. Так? Написано, що не аксіома. Так. Залишається тепер, дивіться, що перевірити.
Важливий момент, що образ, що коли ми піднімаємо цю гомотопію, то дивіться, оце синє, так? Це відрізок, це зв'язана множина, яка проєктується врешті-решт цю точку. Значить, оце синє повинно відображатися в прообраз точки. Оце синє, от я напишу, ось я так, бачите, давайте буде альфа з кришкою, ні, аж, це в мене гамма буде в гомотопі, така як була там, а це гамма з кришкою. Так от гамма з кришкою від отого синього, так, воно буде міститися в прообразі точки Х. Ось від цієї штуки. Правильно? Тому що це синеньке попало в Х. Причому важливий момент такий, що оці червоні, дивіться, але ж це множина зв'язана, так? А прообраз точки Х складається із таких от точок, які взагалі мають опали, які попавно не перетинаються. За тим, тому що це накриття. Причому оці дві точечки попадають куди в Y. Оці дві точечки попадають в Y. То за рахунок того, що це множина зв'язана, весь оцей кусок теж попаде в Y. Правильно? А раз попадив, фактично ми отримуємо, дивіться, що відображення ось оцього всього квадрата туди, такий, що отакий кусочок відображається в точку Y, а оце, це буде альфа. Ось на цьому місці у нас альфа. Ми отримуємо отаке, отаку річ. Що насправді оця штука піднімається до відображення отакого. Але оце це є стягування альфа в точку. Вигідно вже. А між іншим, про ту синю частину, яка переходить в червону частину, формально можна міркувати інакше. Формально можна міркувати через першу аксіому. І сказати, що у нас є постійне відображення точки в XY, а є оте синє, яке повинно в щось переходити, а в силу того, що шлях піднімається однозначно, воно має переходити в постійне відображення точки. Так, це фактично все рівно, просто що тут апелювання ще раз до аксіоми, але які причини, то причини просто із-за того, що прообраз точки, він уж сильно такий дискретний, а ця множина зв'язана. Що тут є згоден, можна і так, а можна і так. Та, зрозуміла яка річ, що, давайте ще раз, що якщо у нас отут от петля якась, отут якась петля, яка стягує, яка образ, який тут стягується в точку, то це стягування тут внизу, це вже гомотопія, і вона піднімається до гомотопії зверху. І значить, тут, і це означає, що тут уже стягування відбувається. І алгебраїчно це означає, що те відображення є мономорфізмом. Трохи не зрозуміло, да, як його нашого воно треба, як його використовувати, чи може? Ну, давайте ми подивимося. Ні, ну, інтуїтивно воно може бути сказано так, що на горі петель менше, ніж внизу. Да, на горі ідея така, що саме поняття накриваюче відображення, що ми в певному сенсі наш простір розпетлюємо. От як ми коло, перехід від того, ці ситуації, перехід від оцього кола до оцього, це якраз ідея така, що ми начебто його розпетлили. Це коло розпетлили, в результаті в нього петель стало менше. А перехід взагалі ось до цієї лінії, так? Це ми в якому сенсі повністю розмотали це коло. І в ньому взагалі не залишилось ніяких петель. А в тому прикладі з вісімкою, ми ж там одну петлю розмотали, а інша лишила. Але це, я поясню, це значить, що ми в вільній групі, ми дійдемо до цього факту, бо це теж тут будуть важливі застосування. От у цьому прикладі, коли у нас була така картинка, так? А тут фактично отаке у нас відбувалося. То це означає, дивіться, що оце вільна група з двома твердними, нехай це буде тверна А, це буде Б. Так? То в цій ситуації, дивіться, що це фундаментальна група оцього, це буде підгрупа ось тут, яка породжена елементами якими? Давайте глянемо.
Значить, от візьмемо цю базову точку. Значить, це буде, нехай буде B. Потім, що цей елемент собою представляє? Це буде A, B, A в мінус першому. І так далі. Тобто, грубо кажучи, це підгрупа породжена A, B і тут мінус N для всіх N. Отак. От насправді оце, от фундаментальна група оцю, відображається сюди на підгрупу, яка породжується таким от елементом. Ну це вже буде інше твердження, тому що ми там твердження номер один ми прив'язувалися до точки. До точки. Коли ми прив'язуємося до точки, тоді у нас на горі лишається одна петля, яка проходить через цю точку. Ні, ми оцю дивіться, ось одна, то це, нехай це буде базова, я вже спеціально намалював, це базова точка, це Y, це X. То дивіться, ось ця петля відповідає B. Оця петля, вона відповідає от такій петлі. Раз, два і вернулися. І тому це дасть нам А, Б, А мінус першу. Да? Бо оцей кусочок, це, ось якщо ми отак пройдемо тут, то це тут буде означати, що ми пішли по А, зробили Б і потім вернулись по А назад. Ну повернемося до цього прикладу. Зокрема, я маю надію, що ми встигнемо це зробити сьогодні. І доведе такий факт, який є алгебраїчно дуже нетривіальним. А от з точки зору накриттів, він є, ну, в певному сенсі очевидним, от таким, що якщо F – це вільна група, і G – це підгрупа в групі F, підгрупа, то тоді G теж вільна. Але вирішно це дуже нетривіальний факт. Там він випливає, потрібно розглядати там певні теорему Шрайера вибирати в кожному суміжному класі, вибирати по представнику. І там досить складна конструкція. Але от з цих позицій, якщо ми, тут момент такий, загальне твердження, яке я хочу сказати, полягає в тому, що якщо ми маємо, що оця річ має оборотну владу, її можна обернути. В тому сенсі, що якщо ми маємо там, при певних умовах на x якусь підгрупу в фундаментальній групі x, то їй відповідає якесь накриваюче відображення. Що насправді по кожній підгрупі ось тут можна побудувати певний накриваючий простір. Зокрема, якщо ми маємо вірну групу, то ми зможемо її змоделювати як що? Як наприклад, букет якоїсь кількості кіл. Фундаментальну групу. Наприклад, ну, нехай це кінчено. Нехай Fn. Тобто це просто буде фундаментальна група букету n-кіл. Тепер беремо групу G, беремо накриваючий простір, який відповідає оці, щось от таке, розпетлюємо оцей простір до такого, у якого фундаментальна група ізоморфна G. І далі ми бачимо, що це ж граф, в нього фундаментальна група вільна. У цей момент тут треба уточнити. Ну, чому це так? От, а раз вона вільна, то, ну, в общем, так, це і те, що нам треба. Ну, а в прикладі це таки з вісімкою, там на горі скільки тверджень? Що? В прикладі з вісімкою на горі, яка буде мінімальна? Нескінченна кількість. Це нормально. У вільних груп некомутативних, вони некомутативні. У них може бути підгрупи, ну, звичайно, породжені. Вона може мати дві тверних, а в ній насправді підгрупи можуть бути, ну, хоч скільки завгодно. Ну, звичайно порожену систему тверних. А що тоді не буде одиниці? У чому тут? Да. Це підгрупа тут. Це порожне слово. Тобто це група, яка породжена спрядженими елементами до B. Словами такими, яких обов'язково, ну, такі вирази стоять. Тобто, фактично, це слова, в яких сума, давайте так сказати, це сума степеней А, які туди входять, дорівнює нулю. Тобто, якщо А входить там 10 разів з такими степенями, то повинно ж і з від'ємними степенями також входити, щоб вони поскорочували. Це, от, ну, можливо, інше переформулювання тієї. Давайте я ще кілька слів скажу відносно нормальності цієї групи. Це другий тут момент, що раз це підгрупа, так? То ми знаємо, що підгрупи ми можемо, ну, по меншій мірі виділяти спеціальні класи підгруп, а саме нормальні підгрупи і якісь всі інші. От в чому суть
чи виявляється, що те, що оця підгрупа може бути нормальною, це грає якийсь додатковий, ну, це має якийсь специфічний геометричний зміст. І от я його хочу пояснити. Отже, нехай у мене є оцей простір X, це моя точечка X, так? А тут накриваючи. І це прообрази цієї точки. Оце точка X, а це будуть, оце будуть її прообрази. Певно, в першому рівні. Якесь буде тут Y1, Y2, Y3. Давайте подивимося от на таку річ. Ми вже знаємо, що у нас є поняття підняття накриваючого шляху, підняття гомоторії. Давайте ми попробуємо з цим поняттям трохи попрацювати. Намалюємо петлю. Візьмемо тут точку. Так? І піднімемо цю петлю. Де вона закінчиться? Ця петля замкнута, так? Значить, якщо ми беремо підняття, то що? То кінець повинен попасти куди? В якусь із цих точок, для того, щоб потім спроєктуватися знову в ікс. Тобто, може бути таке, що підняття ось така петля, а може бути підняття, наприклад, якесь ось така, чи взагалі як вона, чи звідси вона може там піде от сюди. Але важливо, що підняттями петель завжди є якісь шляхи, які починаються і закінчуються в прообразах цієї точки. Так? Наприклад, давайте ми подивимося. От коли ми коло двічі наматуємо. Так? Дивіться, хитро. Якщо візьмемо, наприклад, отут, у цьому колі, яке всередині, візьмемо петлю, яка один раз обходить. І беремо підняття її. Підняття, ну, наприклад, звідси, значить, раз отак, то вона піднімається до петлі, до шляху. Ось в цій ситуації оця синя петля піднімається до оцього жовтого шляху. Да? Давайте подумаємо, коли вона піднімається до петлі, що для цього потрібно? Дивіться, якщо вона піднялась до петлі, то та петля відображається на цю петлю. Правильно? Це вчуть-то тривіально. Але це означає, що тоді оця петля повинна належати образу цього гомоморфізму. Тобто для того, щоб петля якась піднялась до петлі, так? Треба, щоб ця петля належала образу того гомоморфізму. Якщо вона не належить, то вона не підніметься. Вона буде підніматися до незамкнутого шляху. Зрозуміло? Бо якщо вона піднялась до замкнутого, то вона вже дає петлю тут. І значить ця петля проєктується сюди. Ну а раз вона проєктується, значить вона належить образу того гомоморфізму. Тобто, дивіться, що можна оцю підгрупу, яким чином її можна проінтерпретувати по-іншому, як ще яка точка зору на неї. Що фактично, ось підгрупа, як зрозуміти, яка тут буде підгрупа? Оце накриваюче відображення, яку підгрупу воно дає внизу. Воно дає в точності множину тих петель, підняття яких є петлями. Так, це начебто тривіальна річ, але от вона так. Ну, несподівано ще один опис оцієї групи, оцій P1 відлічки, як тоді відображається. От, і тут є таке, значить, давайте подивимося, якщо ми в різних точках спробуємо робити підняття цієї, не так хочу сказати. Давайте, мабуть, я буду закрити, бо я почуваю, що ще час забираю, ще дуже-дуже. Так. Дуже. Да. Скажи, давайте скажи, я не дуже знаю, що хочеш, що саме. Ну все, ми не можемо бути і закінчувати, тоді наступний раз буде контрольна задача по гомоторії, тому що ми робимо.